Золочів.нет – це інформаційний портал Золочівщини, на якому можна дізнатися останні новини міста, району та України, подати безкоштовне оголошення та багато іншого. Наші читачі та глядачі мають можливість дізнатися останні події, перебуваючи як у Золочеві, так і далеко за кордоном. Вам подобається наша робота? Будемо вдячні за фінансову підтримку. Завдяки вашій допомозі ми зможемо більш швидше та якісніше інформувати. Ми працюємо для вас. Хто ж іще і що? Золочив.нет.